Маленькому Єгорку Дворніченку потрібна допомога. Хлопчику майже 2 рочки і у нього діагностували гострий лейкоз. Курс лікування на місяць коштує більше 30 тисяч гривень. Для родини це непідйомна сума. Тому один із дитсадочків нашого міста провів благодійний ярмарок на підтримку малюка. Подробиці від Анастасії Островкової. Маленьке білокуре янголятко. Йому 1 рік і 11 місяців. Єгорка дуже світлий хлопчик. Проте його спіткала біда – гострий лейкоз. Наразі дитина у лікарні на хіміотерапії, мати поруч із ним. На лікування потрібні чималі кошти. У дитячому садочку «Золотий півник» організували благодійний ярмарок, щоб допомогти крихітці. Зібрані гроші витратять на лікування. За словами мами, тільки за місяць більше 30 тисяч. І даний курс розрахований на 9 місяців, тому це дуже затяжна хвороба, і яка потребує величезних коштів, величезних вкладів. Господині, що приготували смаколики на продаж, розуміють важливість кожної копійки для хлопчика, тому закликають гостей купувати активніше. Шарлотка, пирог теж з джемом домашнім. Все, у нас все смачно, все супер, все класно. Будемо допомагати дитинці, щоб він більше не хворів, щоб все в нього було добре в житті. Придбавши подарунки та смаколики, ми теж допомогли маленькому Єгорку. Єгорка, не хворій! На ярмарку присутні і найрідніші малюка. Он маленький, веселый, солнечный, жизнерадостный, любознательный. Ты просто его можно назвать одним маленьким солнышком. Белый, голубоглазый. Шансы на вылечение очень большие, к 80%. Но не хотелось бы, чтобы это все ограничивалось ресурсами. Я хочу помогти Єгорці, щоб Єгорка швидше виздоровів. Йому треба вложити гроші постійно. А покажи, як ти любиш Єгорку. Отак? Дуже сильно. Вірити у краще та не опускати рук, прохають відвідувачі ярмарку і маму Єгорки Дворніченка. В першу чергу здоров'я, дальнейшого виздоровлення, побыстрее, щоб він рос щасливим мальчиком і все було у нього добре. Держатися і не боліти, швидше виздоровлювати. Єгорка, ти класний друг. Цьому янголятку необхідна ваша допомога. Переказуйте кошти на рахунок, який ви бачите на екрані. Лише уявіть, як він посміхатиметься та радітиме, коли вилікується. Анастасія Островкова, Володимир Сурков, новини СТС.